Курс валют знову підвищився, щоправда, після тижневого падіння. Напередодні за зелений просили 40 гривень 55 копійок. Євро традиційно дорожче – 43 гривні. Нагадаю, тільки за травень курс валют в країні виріс на 2%. А яким буде показник червня? Про економічні перспективи буду говорити з Олексієм Гетьманом, економістом. Я вас вітаю, пане Олексію. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! За словами екс-міністра економіки Богдана Данилишина, збільшення попиту на іноземну валюту переважно пов'язане із тиском з боку населення і малого бізнесу. Розкажіть нам, а з якої причини населення стало більше купувати долари та євро? Адже цього року показник попиту за 5 місяців удвічі більший за тогорічний. Населення веде себе досить непередбачувано. На нього впливають багато різних факторів, зокрема психологічних. Цього разу це може пов'язано бути з певною невпевненістю через проблеми з енергетикою, а також через те, що мікробізнес і населення масово закуповують все, що може забезпечити їм енергетичну безпеку восени та взимку. Це різні сонячні станції, прилади збереження енергії, Екофло, Блюетті. Все це імпортні товари, тому відповідно потрібна значна кількість валюти. Тобто низка факторів, які впливають на населення, від психологічних до певних закупівель імпортного енергетичного обладнання. Наскільки актуальною залишаються сезонні фактори? Сезонні вони безумовно будуть, вони є щороку, вони залежать від нашого експортного потенціалу, коли реалізується найбільша кількість аграрної продукції, коли навпаки закуповується в іноземних постачальників більша кількість паливно-мастильних матеріалів. Тож вони є, але ці фактори незначні у порівнянні з великими глобальними факторами, які впливають на валюту. А по суті, єдиний глобальний фактор – це Національний банк України і єдиний глобальний гравець на цей час. А в Нацбанку кажуть, що от навесні казали, що коливання гривні мають ринкові передумови, а загрози для стабільності ринку немає. Розкажіть нам, про які ринкові передумови, на вашу думку, говорило керівництво Нацбанку? Все вірно в тому ключі, що ніяких загроз, ніяких фундаментальних факторів для того, щоб гривня ослабла, їх немає. Бо на цей час ситуація на валютному ринку склалась така, що з одного боку нам приходить щороку величезна кількість валюти, гранти, макрофін, дешеві кредити, близько 30-40 мільярдів гривень щороку. А з іншого боку, в нас торговий баланс дуже достатньо неприємний і близько мінус 30 мільярдів – це різниця між експортом та імпортом. Тож на цей час валюти великої кількості, яка надходить, цілком вистачає, щоб погасити цю різницю в торговому балансі. І НБУ це дуже вправно робить і буде робити ще кілька років точно. В той же час НБУ бачить ці проблеми з торговим балансом і потроху буде протягом року послабляти гривню, можливо, ще там до 41 гривня на долар, можливо, до 42 наприкінці року, але дуже поступово буде її девальвувати для того, щоб зменшити оцей шалений дефіцит торгового балансу, який зараз існує. А тепер ваші слова і прогнози. Згадаю, у травні ви казали, що не бачите ознак того, що може бути стрибок. Зараз ви кажете, що кілька років навіть успішно Нацбанкові вдасться тримати цей курс. А які чинники можуть все ж таки форс-мажорні змінити ситуацію? Як нам, споживачам, розпізнати оці маркери, ознаки, що можливий стрибок? Це якісь величезні глобальні фактори. Наприклад, в цьому році чи в наступному кількість міжнародної допомоги зменшиться в 2 рази. І замість 40 мільярдів її стане 20. Але це майже неможливо. Більш того, в наступному році додатково до тих там 30-35-40 мільярдів додадуться ще кошти, які будуть передані під гарантію заморожених російських активів. Ще в той чи інший спосіб буде передано додаткові 50 мільярдів доларів через різні канали їх постачання.
Тому от тільки от такі неймовірні фактори, як зменшення в рази міжнародної допомоги і відповідно потоку валюти. Або ще один теж малоймовірний, це якийсь спосіб повне закриття нашого морського коридору, який в якийсь неймовірний спосіб щось з ним відбудеться. Але це дуже низька ймовірність таких факторів, тому, на щастя, ситуація склалась так, що валютний ринок буде стабільний ще багато-багато місяців. Бо НБУ дуже добре його контролює в режимі керованої гнучкості і тільки потроху буде послабляти валюту або навпаки послабляти гривню, або навпаки її посилювати відповідно до того, що буде з нашим торговим балансом. І про позитивні зрушення, саме про зростання ВВП України за 3 місяці цього року. За оцінками Мінекономіки, пришвидшилося приблизно до 4,5%. А перш за все, поясніть, а що є причиною, щоб ми могли усвідомити, а наскільки це стабільно і наскільки може бути ріст пролонгований? Скоріше за все, за підсумком року цей прогноз буде дещо знижений, і по факту ми вийдемо, мабуть, на 3-3,5%, але це теж добрий показник для воюючої країни, яка дає відсіч шаленому великому агресору. Чому на початку року почало все зростати? Були достатньо позитивні очікування, була стабільна ситуація з енергетикою, і почали зростати всі галузі, навіть металургія, яка була в дуже поганому стані в 2022 і більшу частину 2023 року, почала бурхливо зростати. Морський коридор почав опрацьовувати не лише аграрну продукцію, а вона також збільшувалася в обсягах, а почав опрацьовувати і інші товари, зокрема і металургію. Тому зростання видобутку копалин, зростання металургії, зростання експорту агропродукції через морський коридор – все це дало позитивні очікування і дало можливість прогнозувати цілих 4,5%. Але, на жаль, останні події втрутились в нашу енергетику, і це вплине на всі галузі, тож можна очікувати, що зростання буде трохи меншим, ніж очікувалось на початку року. Пане Олеже, дякую за фахову розповідь і за ваш час, який ви приділили нам. Це був Олег Гетьман, економіст, координатор експертної групи економічно-експертної платформи.